Вероніці 2,5 роки. Дівчинка має проблеми з психікою та нервовою системою з народження. З часом Вероніка стала все більше замикатись собі, і тоді батьки вирішили звернутися за допомогою у Хмельницький центр для дітей та молоді з особливими потребами. Результат, кажуть, відчутний вже за кілька сеансів. Дитина почала краще і взагалі і рухатись, і спілкуватися з дітьми. Почали ходити, почала дитина краще розвиватися, і дитині цікаво, і таких закладів треба побільше. За словами керівника центру Сергія Бабія, заклад створювали протягом року. На кошти благодійників купляли обладнання, підбирали фахівців. В даному центрі наразі працює троє фахівців. Це фахівець фізичної реабілітації, це логопед-дефектолог, а також психолог. В центрі побудована кімната фізичної реабілітації, сенсорна кімната, кімната арт-терапії, кімната логопеда-дефектолога, масажний кабінет і соляна кімната. Арт-терапія – це родзинка реабілітаційної програми. Вона включає мистецтво, тобто це і малювання по піску, також ліплення. Якщо брати більш розширений варіант, це може бути також театральні постановки, музикальні, казкотерапія. У центрі готові надати допомогу не тільки хворим на ДЦП та хворобу Дауна. Можуть бути післяінсультні дітки, які мають якісь порушення фізіологічні. Це також може бути корекція деяких таких післятравматичних варіантів, якщо дитина отримала травму, якщо дитина мала якісь або переломи вивихи, або це є порушення якихось рухів. Головний акцент у центрі роблять на роботу із дітьми від 2 до 18 років, але вікового цензу немає. Восени соціальний центр Святого Миколая Чудотворця для дітей та молоді з особливими потребами запрацює на повну потужність. І тут зможуть лікуватися понад 100 дітей. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.